відіскоп. На нього чиниться величезний тиск. В Бразилії це відчувалось. Він хотів виграти гран-прі Бразилії, і через це він допустив помилку, вилетів за межі траси, і потім повернувся, і не зміг догнати Ніко Росберга. В Абу-Дабі, якщо йому не вдасться завоювати пол, він буде тиснути на повну катушку, і, мабуть, буде величезний ризик те, що він десь зірветься і десь перестарається. Льюіс сказав про те, що він якби зробив висновки з тих своїх попередніх років боротьби за титул, але все одно, це Льюіс Хеймлтон, як він каже, я сідаю в болід, типу, просто тисну на 100%. Це шанс для Ніко Росберга. Йому трошки легше буде психологічно, тому що він розуміє, що він аутсайдер, і він розуміє, що йому просто треба потрібно зробити те, що залежить від нього. Він знає, як це робити, він знає, що йому треба проїхати чисте коло в кваліфікації і завершити гонку без зайвих проблем. Все решта буде залежати вже від його партнера. І через це на його партнера величезний тиск чиниться зверху. Команда дуже сильно підставила Льюіса Хеммельтона на цьому тижні. Вони запросили психолога спортивного на гран-прі Абу-Дабі, офіційно говорячи про те, що це психолог для Льюіса Хеммельтона на випадок неудачі. І я не уявляю, що має думати свій пілот, коли йому таке говорять, що його будуть реабілітувати у випадку, якщо він провалиться, для того, щоб на майбутнє він був в нормальному психологічному стані. Це, мабуть, черговий тиск якийсь від Ніко Росберга, від Тото Вольфа, від Нікі Лауди. І команда, звісно, буде говорити про те, що ми робимо все заради наших пілотів, але насправді німецька команда спробує попрацювати на німців. Відіскоп. Спортивне відео.